13 ікон з Лисичанська привезли до Тернополя. Їх знайшли військові у зруйнованій будівлі. Згодом зрозуміли, що там була церква, розповів боєць батальйону «Свобода» Сергій Демчишин. В цьому приміщенні знаходилася греко-католицька церква Покрови Пресвятої Богородиці міста Лисичанська. Зв'язалися з священником перший, який був у 2015 році засновником цієї церкви, і враховуючи його побажання, а це саме Іван Гуня, родом з міста Тернополя, враховуючи те, що в місті Лисичанську проходять бойові дії і що ці реліквії треба було зберегти, то він побажав, щоб їх було передано в Тернопільську єпархію, так як вона мала відношення до заснування цієї церкви. Сергій Демчишин розпаковує ікони. Вони вишиті гладдю. Чоловік каже, про їхню історію наразі нічого не відомо. Власне, ми так і виявили, що вони були всі запечатані, готові до перевезення чи евакуації. Були в таких конвертах підписані, що це свідомо робили не мародери. Ікони передали на зберігання до архікатедрального собору. Окрім них, привезли також церковні вишиті ризи та рушники. Прийняв та освятив церковні речі отець Андрій Говера. Вони будуть певний час стояти тут в храмі, для того, щоб люди могли приходити, дивитися, щоб, як кажуть, молитва вірних наших парафіян могла освячувати ці речі. І потім вони будуть на збереженні, щоб, якщо Бог дасть, зміниться ситуація, що вони, може, повернулися на своє місце. Щоб подякувати за врятовані речі, священик подарував військовим ікони Зарваницької Матері Божої. Каже, це копія чудотворних ікон, які мають захищати воїнів. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.